то, що доктрину приватності ми будемо вчити спеціально. Що... Виріжеш останніх півсіх. Да, так, я попросив, що ми не говоримо, не знімаємо покриття з людей, ми не говоримо людям, ага, ти прикольний, не говоримо про людей без їхньої присутності. То, що ми би не сказали в їхній присутності, поза їхніми спинами, тому що це називається пліткування. А, нас просто навчили, якби, що це, ну, нас не вчили, що того не можна. Ми не знаємо, що то не добре, і в нас є певний навик. А тако, о, я забув, можна ти чому взяти? Господи Боже. Розстроївся. Це тартор? Просто чувак. Все, відведення. Ти кажеш, отак вивчити Боже слово, так? Да? Головою в цю дару. Звичайно. На фоні праски дуже цікаво. Ну, я ж тобі кажу, треба біля тримати, тому що... Тобі себе тримай, не тримай, праска все рівно. Вона як жива. Не, ну праска що, нехай буде. Так за зумі не буде праски. Тоді не буде кружки зеленої. Не так. Яка дуже гарно виглядає. Коротше, вчись, тренируйся. А як за зумі? Ну так. Те сама відповідь, та сама на питання, що ми говоримо слово, ми свідчимо. Ми свідчимо, я бачу, що у нас воно таке буде. Дивіться, давайте ми там нормальний матрас. Ідемо там матрас, туди. Там матрас, хоч на туди. Зупини його. Ідемо туди. Беріть свої кружки, пішли туди. Туди.